Посеред центру Черкас вибухнула кавомашина, а тоді загорілася. Автівка, переобладнана для продажу кави, стояла біля одного із супермаркетів. Зі слів продавчині, раптово всередині автомобіля стався спалах, після чого салон почав наповнюватися димом. Сильне шипіння почули і люди довкола. Через хвилини з кузова вилетіло полум'я, дівчина-продавець ледь встигла ухилитися та викликала рятувальників. Вогонь розвівався на кілька метрів, але не злякав перехожих, які подію знімали на відео. Пожежу ліквідували за декілька хвилин, проте у автівки повністю вигоріло внутрішнє начиння та кузов. Як стало відомо, причиною пожежі стало коротке замикання електрообладнання. Внаслідок пожежі вогонь знищив кавомашину, акумулятор, значного пошкодження зазнав і сам автомобіль.